вечора. В ефірі «Тема дня». Верховна Рада України запровадила штрафи для водіїв за порушення правил перевезення дітей у транспортних засобах без автокрісла. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, кожен десятий травмований у ДТП – це дитина. Сьогодні ж ми говоримо, чому необхідно перевозити дітей в автокріслах, а також які штрафи очікують на жителів області за порушення правил. Сьогодні гостею студії є Олеся Мялковська, начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Тернопільській області. Доброго вечора. Вітаю. Розмову ми розпочнемо за мить. Я зараз пропоную переглянути сюжет мого колеги Богдана Буденчука. Водійка Ольга Новроцька вестиме 5-річного сина Романа з центру додому. Садить його в автокрісло. Оп, головка, головка. Подобається мені сидіти, бо тут все видно. Тернополянка Ольга Навроцька прокоментувала законопроєкт проведення штрафів за перевезення дітей без автокрісла так. Я думаю, що це трошки завеликі суми штрафів, хоча і, звичайно, їзда дитини у автокріслі – це є безпека насамперед дитини. І не треба з нею зловживати. Ми завжди нехтуємо нею в Україні, але чомусь, як їдемо за кордон, то всі стараються взяти автокрісло позаду машини, посадити дитину, бо це вимагається у Євросоюзі. Це добре, що і у нас стало вимагатися. Але штрафи трішки завеликі, а ще є одна умова, коли після 30 кілограм, коли дитина важитиме більше 30 кілограм, придбання бустера. Думаю, що в Україні керуватися цим законом трішки буде важко, і напевно, що дитина не дуже комфортно себе буде почувати, власне, у цьому кріслі, тому що це вже майже дитина підліток. Правила дорожнього руху забороняють перевозити дітей віком до 12 років і зростом до 145 сантиметрів в авто без використання спеціальних засобів, які дозволять пристебнути дитину пасками безпеки. Про це повідомив під час брифінгу начальник відділу управління патрульної поліції області Руслан Хом'як. Він розповів, які штрафи чекають водіїв. Прийнято закон, де передбачає відповідальність за частиною 10 штраф в розмірі 510 гривень і повторно на протязі року вчинення вказаного правопорушення штраф передбачено 850 гривень. Можна використовувати інші спеціальні засоби, зокрема бустер. Це ніби автокрісло, але підвищення дитини, яку піднімає на сидінні на декілька сантиметрів, що дає змогу пристібнути належно ремінь безпеки. Законодавство також передбачало за це відповідальність, але до цього відповідальність передбачалася статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де санкція статті була попередження. Законопроєкт вніс позафракційний депутат Верховної Ради Дмитро Шпинов. Його підтримали 332 народних депутати. Законопроект націлений на забезпечення належної безпеки перевезення дітей завдяки встановленню адміністративної відповідальності за порушення правил перевезення дітей. Ці правила встановлені в правилах дорожнього руху ще в 93-му році. Однак, на жаль, їх мало хто дотримується. Відсутність відповідальності створює умови для безпідставного ставлення до безпеки наших дітей. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, використання дитячих автомобільних крісел знижує ризик отримання травм в ДТП на 70%, а смертності на 54%. Це відео тестів Американського страхового інституту дорожньої безпеки. Спочатку показано, що може статись з дитиною під час аварії, коли вона сидить без автокрісла. Потім, як автокрісло може убезпечити дитину. От за даними патрульної поліції України, з початку року в нашій країні сталося 114 тисяч ДТП, у яких постраждало понад 3 тисячі дітей. Яка ситуація з ДТП за участі дітей на Тернопільщині? На Тернопільщині від початку 2019 року, тобто на межах обслуговування нашої патрульної поліції, в нас трапилося близько 70 дорожньо-транспортних пригод, в яких, на жаль, 5 випадків летальних, тобто 5 дітей загинуло. У скількох випадках саме користувалися автокріслами? Жодному. Тобто автокріслом не користувався жоден із вище перерахованих випадків. Поясніть, чому так важливо використовувати автокрісла в машині під час перевезення дітей?
Ну, як мінімум, тому що це є дитина. Якщо ми говоримо про дорослу людину, доросла людина, вона має певну поставу. Так, коли вона сідає в будь-яке крісло, от навіть я сижу зараз в кріслі, я чітко можу там доторкнутися до спинки крісла. Потім, коли в мене є ремінь безпеки, він охоплює три основні точки, тобто плече, і отут дві точки. Коли ж це сідає маленька дитина, як мінімум ремінь безпеки, навіть коли говорять дорослі люди, що от я дитину пристебну ременем безпеки. Ні. Ремінь безпеки, він тоді не облягає плече, він на шию заходить. І при дорожньо-транспортній пригоді він може як мінімум поранити, а як максимум взагалі може бути летальний випадок. Окрім цього, дитина, коли не має відповідного зросту, оцих 145 см, вона не може торкнутися підлоги автомобіля і вона не може чітко ногами впертися в цю підлогу при дорожньо-транспортній пригоді. Тоді як доросла людина це може зробити. Це одні з основних причин. До прикладу, якщо дитина не має ще 12 років, але по зросту вона підходить, як діяти батькам в цьому випадку? Ну, ріст, якщо в неї є ріст 145 см, тобто вона може пристебатися ременем безпеки. Без автокрісла. Як поліцейські будуть визначати вік і от саме зріст? От в підлітків, в дітей там, 8-10 років? Ну, дивіться, як... По-перше, ми чекаємо ще офіційного коментаря, оскільки президентом закон ще не підписаний, скажімо так, ми чекаємо офіційних коментарів стосовно цього. Але особисто, от на мою думку, так як поліцейського, ну, по-перше, видно зовнішньо. Чи дитина низького зросту, маленького, так, чи вона вже, ми бачимо, досить повноцінна, як доросла людина, так, бачимо, як ремень безпеки облягає. Ну і зрештою, навіть коли ми говоримо так про такий колапс законодавства, чи будуть міряти рулетками, якщо закон буде цього вимагати, напевно, і прийдеться це робити. Це не виключено. Якщо дитині на вигляд менше 12 років, але батьки не мають документів, які підтверджують її вік, і, але все ж таки поліцейські вагаються, які тоді будуть дії? Можливо, доправлення до відділка, поки не визначать вік дитини? Ну, поліцейські в чому вагаються? В тому, що дитині є 12 років. Зріст. Нас цікавить саме зріст. Тобто від зросту все залежить, від статури дитини. Якщо, я ж кажу, ще раз повторюсь, якщо вона буде мати зріст 145 см, це не буде ніякою проблемою, тому що законом це чітко передбачено. Все ж таки роль велику грає ріст. Чи є важливим, чи є в законодавстві те, що батьки мають возити документи дітей при собі під час перевезення дитини? Ну, не передбачено цього, скажімо так. Отже, які правила діяли до того, поки прийняли цей закон? Це не новинка ні для нас, ні для закордонних країн. Перевезення дитини в автокріслі і до цього моменту коригувалося законом. Так? Але, як вже казав Руслан Миколайович Хом'як, про те, що до цього моменту ми не штрафували, тобто як такого штрафу в розмірі там 510 і 850 гривень не було, а було попередження, офіційне попередження. Тобто зупиняли транспортний засіб, якщо дитина не в автокріслі або там на передньому сидінні автомобіля. Це відповідно стаття 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення і це офіційне попередження для водія. Чи є випадки, коли дитину можна перевозити не в автокріслі, наприклад, зі станом здоров'я дитини? Чи обов'язково всі діти мають бути в автокріслах до відповідного віку і зросту? До відповідного віку і зросту, так нам говорить закон, так нам говорять правила дорожнього руху, що дитина зобов'язана бути в автомобільному кріслі. Чи патрульні вже штрафують тернополян і жителів області? По новому закону ми не можемо ще штрафувати, тому що, ще раз повторюся, він не підписаний президентом. Як тільки це рішення буде прийнято, відповідно, ми будемо діяти в межах законодавства. Чи проводиться зараз роз'яснювальна робота? Роз'яснювальна робота проводиться стабільно, не тільки зараз. Це просто в нас, от, бачите, на слуху, тому що от штраф. З'явився штраф, і він так, він великий, він 510, 850, так. Це не маленька сума, скажімо так. І про це люди почали говорити, і почали шукати колапс законодавства. Але насправді профілактична робота проводилася стабільно. І коли поліцейський зупиняє водія, який перевозить дитину там непристебнуто, без автомобільного крісла, чи ще що гірше в себе, ну, на руках, тримаючи його спереду, так, така роз'яснювальна робота проводиться стабільно.
Чи змінилося ставлення водіїв до того, як до цього закону і після? Я думаю, воно зміниться. Я не можу сказати, що воно зараз змінилося, але воно зміниться, тому що дуже гарна приказка – дай час у час. Тобто в часових межах, в часовому проміжку воно обов'язково потягне за собою якісь зміни у свідомості кожного громадянина. На Волині патрульна поліція також проводить роз'яснювальні роботи. Детальніше ми дивимося у сюжеті. Біля Луцької дитячої поліклініки поліцейські проводять роз'яснювальну роботу. Ви знаєте, що це небезпечно? Ну так, я знаю, але просто дитина захворіла, мені треба було терміново поїхати. Ну, я розумію, Лучанин Роман, прізвище не називає, каже, про штрафи за перевезення дітей без автокрісла чув напередодні. Нині двох власних малюків до медзакладу привіз без цього засобу. І це правильно? Так треба, щоб був такий закон по-любому, бо возять як хто хоче. Так само, навіть сам, але буду автокрісло придбаю. Наразі за це попередження. Інспектор патрульної поліції Богдан Павлович розповів, автомобільні сидіння і паски безпеки не гарантують захисту пасажира, зріст якого менше 140 сантиметрів. Продовжує, з початку року на Волині в аваріях загинуло 7 дітей. Першочергова задача працівників патрульної поліції – це вже не боротися з наслідками, так, приїхати, оформити це ДТП чи випасти штраф, а саме проводити превенцію, тобто попереджати. Інспекторка Марія Устіна говорить, вимога мати в салоні автокрісло поширюється на таксі. Таксист Микола законопроект коментує так. Виходить пасажирка, наприклад, з трьома дітьми, і три крісла возити, чи як? Я взагалі не знаю, як це фізично придумати це буде. Ви коли телефонуєте до диспетчера на таксі, ви повинні повідомити, що в мене дві дитини, які менше 145, і вони повинні вам надати відповідно ці послуги, тобто два автокрісла, і ви безпечно перевозите своїх дітей. Дмитро Бусел продає дитячі автокрісла. Говорить, поки ажіотажу на цей товар немає. Розповідає, якими вони бувають. Для немовлят, які використовуються від народження, вони мають тут уже 4 і більше положень по нахилу спинки. Тут уже якби йде таке лежаче, напівлежаче, і його обов'язково кріпити проти руху. Це вже йдуть як бустери більше. Вони розраховані для діток з 15 кілограм і до 36. В них можна знімати далі спинку. Чисто буде як бустер для підвищення дитинки. Лучанка Наталія Остапчук для поїздок на авто із сином Тимофієм використовує автокрісло без спинки. Ми зараз користуємося бустером. Вже рік часу ми їздимо в цьому кріслі. Маму сину 8 років. І це спеціальне крісло підібране вже під його зріст, під його вагу. Син Тимофій ростом 1 м 34 см. Мама-водійка говорить, покарання за перевезення дітей без автокрісел має бути. На перше, безпека дитини твоєї. Він мусить бути пристебнутим тільки заради нього. Не проїдеш через кордон, якщо в тебе немає автокрісла. Хіба може бути якась ціна на життя і здоров'я твоєї дитини? Я думаю, що ні, це треба розуміти. Чи стосується цей закон громадського транспорту або шкільних екскурсійних автобусів? Чи повинні там бути автокрісла для дітей нижчих 145 сантиметрів і молодших 12 років? Громадський транспорт у нас належить трошки в іншу категорію транспортних засобів. І взагалі, якщо заводом-виробником не передбачені засоби пасивної безпеки, значить, відповідно, вони й не можуть бути апріорі в таких транспортних засобах. Якщо візьмемо до уваги закордонний досвід, у Німеччині рівень користування дитячими кріслами становить 99%, в Чехії – 96%, Естонії – 96% також, і в Польщі – 93%. Ми вже бачимо відеоінформацію, що у цих країнах штрафи за перевезення непристебнутих дітей є такими. У Німеччині правопорушник заплатить штраф у розмірі 60 євро, в Чехії – 78 євро, Естонія – до 400 євро, Польща – 35. Це за інформацією BBC України. Отже, от сусідня країна Польща. Розмір штрафу приблизно 1000 гривень. В нас за повторне штрафування 850 для порівняння, так, 150 гривень різниці. Але рівень користування автокріслами там 93%.
Як ви думаєте, чому така статистика і чи можливо, що в Україні за певний час буде такі ж самі цифри? Ну, скажімо так, вони теж не рік до цього йшли і не два. Це все пов'язано з часом. Я ще раз повторюся, що люди повинні розуміти, наскільки важлива для них безпека, наскільки важливе для них життя дитини і її тим більше здоров'я. Тоді ми будемо мати результат. Я думаю, що в нас цей показник ми десь за кілька років все ж таки вирівняємо до показника, як мінімум, Польщі. От, на вашу думку, саме цей розмір штрафу буде дисциплінувати батьків? Бо от ми почули в тернополянки, що, на її думку, це завеликий штраф. На вашу думку, чи потрібно збільшувати розмір, можливо, зменшувати? Ну, як мінімум, він не те, що буде дисциплінувати, він буде давати можливість людині задуматися. Це в першу чергу, тому що в нас зазвичай так, коли ти махаєш пальчиком, ага, добре, я це зроблю, може колись там і відкладу, так? А коли вже є конкретне покарання за це, так, конкретна відповідальність, тоді людина, це для неї, як, скажімо так, як лакмусовий папір. Вона зовсім по-інакшому буде діяти і зовсім по-іншому буде думати. Якщо от водій не є батьком дитини, наприклад, попросили підвести дитину до школи, але є батьки в салоні, хто ж буде сплачувати цей штраф, хто несе відповідальність? Водій. В будь-якому випадку несе відповідальність водій. Також, чи при цьому законі тоді, коли є автокрісло, дитину можна садити в автокріслі на переднє сидіння? Чи все-таки не можна? Можна. Тобто можна в будь-якому віці, але в автокріслі? Так, тому що автокрісло, воно має спеціальні защіпки, так? Воно спеціально пристосовано для того, щоб його закріплювати. Тобто, якщо ми його закріпимо, це незалежно від того, чи на задньому сидінні автомобіля, чи на передньому сидінні автомобіля, воно буде чітко кріпитися і буде дати змогу дитині вберегтися від травмування. І на завершення, наголосіть, дайте пораду батькам. Чому саме варто мати автокрісло, не дивлячись на закон, навіть якщо він зараз ще не підписаний? Варто для того, щоб ваша дитина була завжди здорова, усміхнена, щаслива і не травмована. Дуже дякую вам за роз'яснення та розмову. Нагадую, що сьогодні в наших гостях була Олеся Мілковська, начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Тернопільській області. Бережіть себе та своїх дітей. До побачення.